Звільнили із посад, але залишили виконувати обов'язки до призначення нового складу. Сьогодні Верховна Рада розпустила Національну раду з питань телебачення та радіомовлення. Конкурс для нових претендентів поки що не оголосили, тож склад регулятора залишається таким самим. В опозиційній платформі «За життя» цим рішенням обурені. Це є нічим іншим, як спробую використати старий склад Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, який призначався минулою владою з метою знищення незалежних ЗМІ, використати цей склад для того, щоб вже під нову владу підбудувати інформаційний простір, аби взяти під контроль ті засоби масової інформації, які говорять правду, які сьогодні не є частиною владної команди.